Екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон впевнений, що 45-й президент Дональд Трамп зрозуміє неможливість угоди з російським диктатором Володимиром Путіним, якщо його знову оберуть до Білого дому. Як писав політик у колонці для НВ, слід менше панікувати про можливу перемогу Трампа на виборах, оскільки він був першим, хто передав озброєння Україні, на відміну від попередника Барака Обами. Джонсон зазначив, що Трамп у певний момент може подумати, що здатний вести переговори з Путіним, але зрозуміє, що жодна угода з Путіним неможлива. Тому я думаю, що зрештою він стане президентом, який допоможе захистити демократію та підтримати Україну. Щодо ультрареспубліканців, які виступають проти допомоги Україні, я думаю, що це зміниться після президентських виборів. І спікер Палати представників Майк Джонсон у спілкуванні з сенаторами-республіканцями у середу сказав, що Палата підготує свій проєкт для підтримки України, але в суттєво інакшому вигляді, аніж вже схвалений Сенатом. Про це повідомляє The Hill. За словами сенаторів, які були на обговоренні, Джонсон висунув ідею, що проєкт Палати представників може запропонувати підтримку у вигляді кредиту або ленд-лізу з міркувань захисту інтересів американських платників податків. Потенційний новий проєкт повинен буде отримати достатньо голосів і в Палаті представників, і у Сенаті. Окрім того, Джонсон говорив про створення інструменту на зразок такого, як вже пропонував республіканець Майк Маккоул, що дозволив би конфіскацію відповідно російських суверенних активів та передачу коштів від ліквідованого майна у фонд для підтримки України. При цьому Джонсон не згадав, чи має намір знову включати у цей проєкт якісь норми щодо південного кордону США, які можуть знову виявитися червоною лінією для демократів. Сенатор Джон Корнін, один із тих республіканців, які голосували в лютому за вже схвалений Сенатом пакет з коштами на підтримку України, каже, що після цієї дискусії з Джонсоном оптимістично налаштований з приводу того, що Палата представників нарешті схвалить якесь рішення з допомогою для України. Цитую: «Я почув, що спікер тепер сказав: ми не покинемо Україну з порожніми руками», чи слова приблизно того ж змісту, зазначив він. Сенатор Кевін Крамер також сказав, що Майк Джонсон чітко висловив намір допомогти Україні. Цитую, він досить чітко сказав про це, прокоментував Крамер слова Джонсона про потенційний проєкт з ленд-лізом і законодавством для конфіскації російських активів для наповнення фонду підтримки України. Республіканець Лінсі Грем після зустрічі також сказав, що налаштований дуже оптимістично. Сам Джонсон ввечері у середу у спілкуванні з репортерами сказав, що працюватиме над згодою Палати представників щодо рішення для підтримки України і розуміє важливість цього.